Ми продовжуємо цикл передач, присвячений Дню працівників сільського господарства. Сьогодні до нашої студії ми запросили голову фермерського господарства «Пролісок» Тарапунець Тетяну. Доброго дня, Тетяна Григорівна. Доброго дня. Розкажіть про створення вашого підприємства. Знаєте, мабуть, в житті кожної людини наступають такі моменти, коли хочеться щось змінити. Ось, мабуть, і в мене наступив такий момент, коли захотілося спробувати працювати на себе, спробувати свої сили працювати на землі. Адже я народилася, виросла, все своє життя живу в селі, і для мене це не нове. От так і виникла ідея створення фермерського господарства «Пролісок». Почали брати паї в оренду. Дуже тяжко таким невеликим фермерським господарством, як наше, дуже тяжко в умовах нинішньої економіки, але життя і час покаже, що буде далі. На території яких сільських рад знаходяться ваші угіддя? Наші землі знаходяться на території двох сільських рад. Це Степанівська сільська рада і Криворуцька сільська рада. Скільки землі ви маєте і що сіяти? Ну, у нас близько 150 гектар землі, яку ми щорічно сіваємо. А що ви сієте? Ну, в основному ми сіємо технічні культури. Це соя і кукурудза. Скільки працівників працюють у вашому підприємстві? В нашому підприємстві працює зараз 3 працівника. Хотілося б, звісно, більше, але час покаже. Як можете оцінити цьогорічну врожайність? Знаєте, для урожайності, як і для врожаю взагалі, впливає багато чинників. Це насамперед і якісний посівний матеріал, застосування технологій, сівозмін. А на це катастрофічно хватає коштів. Також погода дуже впливає на урожай. Але цьогорічний урожай, можна сказати, середній. Середня урожайність, як по сої, так і по кукурудзі. Ми на сьогоднішній день розрахувалися повністю з пайовиками, сплатили податки і навіть змогли закупити деякий сільськогосподарський інвентар. І з якими основними проблемами стикається ваше підприємство? Ну, проблем, звісно ж, багато, тому що, я знову повторююсь, дуже важко виживати таким невеликим фермерським господарством, але основною проблемою, я вважаю, і хотілося б, щоб нарешті держава повернулася обличчям до малого та середнього бізнесу. Хотілося, щоб якась була допомога з боку держави. Це і кредитування для розвитку таких малих підприємств. Але поки що цього немає і приходиться розраховувати на власні сили. А це важко, дійсно. Як ви допомагаєте пайовикам? Ну, насамперед, ми вчасно розраховуємося за орендну плату. Також ми обробляємо присадибні ділянки. Це оранка, дискування, культивація. Ну, знаєте, спочатку в нас було 8 пайовиків, які були учасниками Великої Вітчизняної війни. Але, на жаль, зараз їх залишилось тільки 2. Щорічно ми їдемо до них на свято перемоги, вітаємо їх з цією знаменною датою, вручаємо подарунки, продуктові набори. Цих людей забувати не можна, тому що їх мало залишилось живими в нашій країні. Це важливо. Ви допомагаєте сільській громаді? Так, звісно. Адже ми є частиною громади, тому допомагаємо. Надаємо фінансову допомогу по мірі можливостей. Це для придбання бронежилетів, для закупівлі продуктів для наших хлопців, які воюють на Сході. Також допомагаємо школам у проведенні шкільних свят. В мірі можливостей завжди допомагаємо, хто звертається. Які плани на найближче майбутнє? Плани на найближче майбутнє? Хотілося б, звісно, щоб підприємство розвивалося. Хотілося б закупити більше власної техніки, створити ще декілька робочих місць. Хотілося, щоб гарні врожаї були, але час покаже. Добре. Дякую вам, що завітали до нас. Бажаю вам гарних врожаїв і щоб всі стихійні біди обходили ваше господарство стороною. Дякую вам також і дякую, що ви є, що ви турбуєтеся і переживаєте за проблеми всіх жителів району. Дякую. До побачення. До побачення.